Доброго вам ранку, це «Ранок вдома». Сьогодні, як і щодня, 7 днів на тиждень, наша команда допомагає прокидатися вам у доброму гуморі. І найближчі 2,5 години з вами будемо ми, ведучі Лілія Реврик і Костянтин Октябрський. Також наш маестро Костянтин Драгульов і шеф-кухар Ян Гуєн. Сьогодні ми дізнаємося, навіщо тваринки з притулку шукають роботу. Та як рятують потерпілих від війни улюбленців українські ветеринари? А ще кому потрібна регенеративна ортопедія і як навчають аватарів-пілотів? Кому допомагає фонд відомої радіоведучі та як подолати прокрастинацію? Тобі часом не здається, Костю, що наші анонси вже трохи схожі на прокрастинацію? Згоден, годі відволікати і зволікати. Вперед, назустріч новому дню з «Ранком вдома». На календарі 8 грудня у французькому місті Ліон цими днями відбувається фестиваль вогнів. У вікнах ставлять свічки, на вулицях запалюють ліхтарі, гірлянди, влаштовують світлові шоу. Щось мені здається, що це свято ми вже давно святкуємо, ще з жовтня. Просто не на вулицях, а в домівках. Так і є. Свічки, ліхтарики, гірлянди українці дійсно використовують під час блекаутів. Проте насолоджуватися цією атмосферою нам не завадить ніхто. Святкуємо життя, попри всі намагання ворога нас залякати. Світло всередині, і українці про це знають як ніхто. А про інші видатні події цього дня в нашій історичній рубриці. Рівно 154 роки тому у Львові було засноване Товариство «Просвіта». Це найстаріша українська культурно-освітня організація з представництвами в регіонах. Ініціатором її створення став греко-католицький священник Степан Качала. Головна мета «Просвіти» – розвиток української національної культури. 1939 року більшовицька влада заборонила організацію, та її діяльність стала можливою лише за кордоном. Новітня історія «Просвіти» почалася 1989-го. Загалом в Україні налічують понад 200 осередків організації. 8 грудня 1955 року був затверджений прапор Ради Європи, нинішній офіційний стяг Європейського Союзу. Конкурс на його створення тривав майже 5 років. У ньому взяли участь сотні людей. Переможцем стала робота чиновника з апарату Ради Європи Арсена Гейтса. Він запропонував варіанти з зірками на синьому тлі. Сьогодні цей прапор відомий кожному. Синій колір символізує небо, а 12 жовтих зірок символізують народи Європи. Цього дня, 9 років тому, в Києві відбувся «Марш мільйонів» – один із найчисельніших мітингів Революції Гідності. Загальна кількість його учасників перевищила кілька сотень тисяч. Головною вимогою протестувальників стала негайна відставка президента та уряду України. Опозиція дала тодішньому главі держави Віктору Януковичу 48 годин на виконання умов. Після завершення офіційної частини учасники акції побудували контрольно-пропускні пункти і барикади в урядовому кварталі. А на Майдані протестувальники сформували перші загони громадської самооборони. А яким буде 8 грудня 2022 року, залежить від кожного з нас.